Nitro XL MP636 – ігрова поверхня для справжніх боїв. З прогумованою основою та тканинною поверхнею, яскравим дизайном, RGB-підсвічуванням по периметру поверхні. Передбачено 14 режимів та можливість вимкнути підсвічування взагалі. Поверхня не ковзає по столу, легко підключається до ПК за допомогою плетеного кабелю довжиною 1,8 метри, без використання додаткового програмного забезпечення. Довжина – 800 мм, ширина – 300 мм, товщина – 3 мм.